Сергій та Тетяна Шеле з Дніпра релокували сімейний бізнес з виробництва пилососів для манікюрних салонів на Закарпаття. Вітаю! І я вас вітаю у нас на виробництві. Ми, релоковане підприємство, переїхали із Дніпра до Ужгороду. За 3,5 місяці побудували завод «Перший цех». І наразі на сьогодні працює 25 людей. Коли почалася війна, почали літати ракети над головою. Наше виробництво було в центрі Дніпра. Ми недовго думали, прийняли рішення перевезти його до Ужгорода. Для нас, в принципі, було важливо бути в Україні. Ми, в принципі, не розглядали виїзд за кордон. Ми хотіли, щоб наше українське виробництво було в Україні. Для нас це дуже важливо. Ми виробляємо витяжки в салони краси для майстрів манікюра. Коли вони спилюють гель-лак, наші пристрої їх збирають пил. Варто додати, підприємці замовили в Дніпропетровському університеті імені Олеся Гончара дослідження впливу нігтьового пилу на стан здоров'я. Адже переконані, одна справа говорити, дихати пилом шкідливо, інша – мати науково підтверджені аргументи. Ось так виглядає кінцевий продукт, який ми виробляємо, збирають його там на цеху, експортуємо в 35 країн Європи, 4 Штати Америки. Вироби преміум-класу запатентовані та сертифіковані з торговою маркою в Україні. А рухає підприємцями мрія представляти продукцію на світовому ринку як компанія, яка знаходиться в Україні та продукує високоякісні товари. Під час війни ми сплатили більше 5 мільйонів податків. Минулого року ми сплатили більше мільйона гривень на ЗСУ. І постійно допомагаємо ЗСУ і нашим хлопцям. Ми хочемо залишатися в Україні, тому що саме Україна – це наша земля. Тут ми в безпеці. Ми ніде не будемо в безпеці десь там в других країнах. Ми будемо в безпеці тільки тут, на рідній землі. Тому ми хочемо тут. Ми патріоти. Ми заробляємо гроші там, а привозимо гроші сюди. Тут сплачуємо податки і тут розвиваємо економіку країни. Для чого? Для того, щоб діти наші тут жили. Для того, щоб країна наша була, розквітала. І щоб на уровні наша країна була, щоб всі сприймали нашу країну, як сприймають Германію, що це на високому рівні все там виробляють. Я хочу всім серцем, щоб так думали про Україну. Тому скільки я буду жити, я прикладу багато зусиль, щоб ми були причепними до цього статусу. Перевезли не тільки потужності на Закарпаття, а й півкоманди з Дніпра. Решту працевлаштували тут. Серед працівників чимало й переселенців. Я в компанії працюю вже рік і працювала дистанційно, сюди переїхала через роботу. Набагато спокійніше, ніж в Дніпрі, тому я дуже задоволена, що я все-таки зробила цей вибір і переїхала до Закарпаття. Дуже добре, що в мене є робота і я працюю по спеціальності. Саме ця компанія надала мені цю можливість. Через війну переїхала в Ужгород і потім знайшла тут роботу. Дуже подобається нове виробництво, гарна зарплата, дуже гарний колектив, новий офіс. Я задоволена. Компанія активно розвиває бізнес на Закарпатті. Масштабування виробництва не за горами. Почали будувати вже другий цех, але це буде інший бізнес, і він буде розрахований десь на 25-30 робочих місць нових. Успішно релоковане підприємство потрапило до списку компаній малого та середнього бізнесу, які визначатимуть економічний розвиток України. Дослідження провели у рамках проєкту Forbes Ukraine. А родина Шелест, в свою чергу, запевнила, і надалі просуватимуть у світі бренд «Україна», створюючи тільки якісне. Продукуватимуть робочі місця, сплачуватимуть податки, аби підтримати українську економіку та наших бійців.